Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про ініціативу «Молодіжні амбасадори Кіддо». В нашій студії засновник ініціативи «Молодіжні амбасадори Кіддо» Микола Решетняков та амбасадорка Майя Гелькава. Микола Решетняков – засновник і координатор молодіжних проєктів та ініціатив «Молодіжні амбасадори Кіддо», викладач іноземних мов, поет. Закінчив історичний факультет Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Улюблені страви – лазаня та пельмені. Хобі – картографія, велоспорт та подорожі. Майя Гелькава – викладачка французької мови, учасниця ініціативи «Молодіжні амбасадори Кіддо». Закінчила філологічний факультет Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Коуч TV Five Monde для України. Екзаменаторка міжнародних іспитів DELF-DALF. Улюблена страва – суші. Хобі – подорожі. Миколу, Майя, вітаю вас у нашій студії. Тож, розкажіть, загалом, ініціатива «Молодіжні амбасадори Кіддо» – це що за такий проєкт? Перш за все, вітаю глядачів, вітаю вас, Тетяно. Сьогодні хотів би поділитися тим, чим є «Молодіжні амбасадори Кіддо». Це, перш за все, великий благодійний проєкт з головною метою зібрати, на перший погляд, величезну суму в 62 мільйони гривень для хлопчика з Донецької області, з міста Бахмут, це Єлисей Зелінський. Який має досить рідку генетичну хворобу, це СМА першого типу, спинально-м'язова атрофія, яка, на жаль, не дозволяє повністю цій дитині, Єлисею, розвивати м'язову систему організму, відповідно, блокує певні сили організму для повноцінного розвитку. Молодіжні амбасадори Кіддо – це досить така енергійна і велика молодіжна ініціатива в рамках благодійного фонду Кіддо, Дніпровського благодійного фонду, який вже працює 9 років в Дніпрі заради того, аби боротися за життя і здоров'я не лише дітей з Дніпра, а з інших частин України. І, власне, наша мета – це зібрати окремо молодіжний мільйон для Єлисея. Тому, власне, ми зараз активно працюємо над різними напрямками, залучаючи амбасадорів до цього проєкту, залучаючи різні людські фінансові ресурси для допомоги Єлисею. Так, ми раніше проводили також ефір щодо теми збору мільйона для Єлисея. Я знаю, що багато дніпрян загалом приєдналися різного віку до того, щоб зібрати дійсно і допомогти, і щоб вилікувався саме Єлисей від цієї важкої хвороби. А скажіть, от загалом, це ваша ідея? Тобто ви саме засновник цієї ініціативи. В який момент ви відчули, що треба от саме створити молодіжних амбасадорів Кіддо і, так би мовити, долучити саму молодь до цієї ініціативи, до допомоги Єлисею? Власне, така початкова ідея, напевно, з'явилася в останні дні літа, десь після Дня Незалежності України, коли я активно шукав роботу в даний період і розглядав Кіддо, напевно, ще з зими поточного року, як такий великий проєкт, як великий фонд, до якого мені б хотілося долучатися, як проєктний менеджер, допомагати дітям розвивати свої навички, залучати молодь, оскільки майже 5 років в Дніпрі я працював в громадській сфері, в декількох громадських організаціях. І сформувалася певна спільнота людей, з якими ми взаємодіяли, робили спільні проекти. І я розумів, що я можу бути корисним дітям в цьому плані, допомагати за допомогою якихось своїх знань, навичок, якихось знайомств в плані нетворкінгу в Дніпрі. І ми спочатку разом з Олександрою Полянчуковою, це загальний координатор збору по Єлисею в фонді Кіддо, і Ольгою Голубєвою, яка є операційним директором фонду. Ми працювали над іншим проєктом. Я як волонтер залучався до написання проєкту. Ми подавали його на грант.
І загальна ідея проєкту полягала на тому, аби змінювати підхід до розуміння благодійності, прищеплювати людям якесь розуміння, що благодійність – це не лише просити допомогу, але й віддавати, тобто робити такий органічний обмін. Власне, на тому етапі, коли ми обговорювали цей проєкт, цю грантову заявку, народилася ідея створити саме молодіжний напрямок. І, скоріше, я є координатором цього напрямку і одним з співзасновників ідейних, бо інші співзасновники – це Ольга і Олександр, які надихнули, сказали, що вони будуть допомагати, оскільки вони безпосередньо співробітники фонду, вони допомагають мені наразі з операційними моментами. Підготовка афіш, інформаційне поширення. Тобто тоді, наприкінці літа, сформувалася молодіжні амбасадорки до як такий окремий молодіжний напрямок, який буде залучати молодь до діяльності фонду і, відповідно, працювати над власним напрямком, про який ми сьогодні з Майєю хочемо розказати. Майя, а скажіть, будь ласка, загалом, як ви стали амбасадоркою цього проєкту? Як дізналися загалом про нього? На самом деле все очень просто и легко. Мы с Колей общаемся в соцсетях, потому что мы любим оба иностранные языки, увлекаемся этим и преподаем. Я, в свою очередь, преподаю французский, Коля преподает польский и другие иностранные языки. И когда мы, Николай, да, рассказал мне об этой инициативе, я не могла пройти мимо, потому что у меня такая достаточно активная социальная позиция. Я являюсь и амбассадором еще другого социального проекта в Днепре, который называется «Замалюй». Вот. И когда предложил Николай поучаствовать в этом, я решила, что действительно это нужно и важно для общества, потому что так как я преподаватель и считаю, что преподаватели – это проводники в социуме, да, для детей, подростков и молодежи, как, если не нам, то кому показывать хороший пример, что нужно действительно сопереживать, и маленькими шагами мы можем творить добро вместе. И на самом деле это все просто и легко, не так кажется, что это очень сложно. Если просто каждый будет делать что-то такое минимальное, то мы сможем достичь вот цели, да, в данном случае собрать, как на первый взгляд, огромную сумму для ребенка. И поэтому я с огромным удовольствием согласилась. Для меня это было тоже такое немножко стрессовое, потому что это первый мой опыт обучения преподавателей именно иностранных языков. У меня есть уже большой опыт обучения преподавателей французского языка. Там я, конечно, как рыба в воде, и у меня есть очень много методик и, так сказать, фишек, интересных изюминок преподавания, которыми я с удовольствием делюсь с моими коллегами. Но здесь я немножко, мне было немножко стрессово, но потом мы вместе с Николаем обдумали шаги, как показать, чтобы это было полезно, так как сейчас карантин. Мы придумали тему digital в преподавании иностранных языков, и это то, что очень актуально для всех преподавателей иностранных. Это дуже цікаво, дуже важливо, особливо в часи карантину і да. Тут те, як зараз відбувається, зараз діджиталізація, це потрібно в усіх сферах. Ну і ми попали вот именно в яблочко і для преподавателей, mm-hmm. Також для студентів. Это очень интересно, потому что есть масса сейчас всевозможных приложений для изучения. Даже можно вот, будучи дома на карантине, самостоятельно учить иностранный язык, даже без преподавателя. Поэтому вот таким образом я стала амбассадором проекта и горжусь этим, что могу рассказывать своей аудитории, потому что я активно веду страничку в Инстаграме, в Фейсбуке. И я вижу, что есть отклик, и действительно нам удалось провести успешно мероприятие, и мы довольны результатами. Мы еще поговорим про вашу подію, те, що ви робили з вчителями, так? А розкажіть, будь ласка, Миколо, чи загалом яких амбасадорів ви до себе запрошуєте? Угу. Тобто, хто, окрім, наприклад, викладачів іноземних мов, може приєднатися до молодіжних амбасадорів КІДО? Почну трошки з того, хто вже є молодіжним амбасадором КІДО, з чого все починалося. Фактично, ми почали такі активні дії з поширення наших ідей, з розповідей про те, що ми є, що ми з'явилися, і ми починаємо роботу, приблизно десь всередині жовтня. Тобто, на днях нам виповнилися неповні 2 місяці, ми ще досить молода ініціатива, але вже з певними результатами. Власне, першими результатами нашої діяльності був онлайн-вечір поезії, який відбувся в кінці жовтня. І фактично перші 3 поети, яких ми залучили,
Це дніпровська поетеса Лада Дубовська, київська поетеса Наталія Божко і поет Житомира Андрій Мельник. Фактично, це були всі ті люди, яких ми знайшли через нетворкінг в соціальних мережах. Лада, моя колега з історичного факультету, ми навчалися разом, я безпосередньо її знав. Але Лада порекомендувала Андрія, бо вони були знайомі. Андрій порекомендував Наталю. І відповідно, ми вчотирьох вирішили, що ми зробимо в такому форматі, оскільки ми пишемо поезію, любимо декламувати поезію. Ми вирішили, що в такому форматі, форматі культурного заходу, ми можемо залучити аудиторію. І фактично з моменту першого нашого заходу для нас наразі, і у випадку з Майєю, коли був захід освітній, для нас існує загальний підхід, який ми ще з Олександрою вирішили взяти як основний взагалі в підході КІДДО і в тому числі молодіжних амбасадорів, як елемент залучення коштів, уваги, інформації, тобто інформаційних ресурсів до нашої ініціативи. Це метод, коли ми пропонуємо якийсь продукт, ми створюємо цей продукт. У випадку з поетами це був культурний продукт, оскільки ми ділилися поезією. Це був півторагодинний онлайн-захід в Зумі. Ми декламували поезію, і якщо не помиляюся, десь в середньому за підрахунками фонду, оскільки всі реквізити, з якими ми ділимося, вони були є реквізитами фонду, тобто безпосередньо залучаємо на ці реквізити кошти, в середньому зібрали десь 3,5 тисячі після цього заходу. Тобто разом з інформаційною діяльністю, плюс безпосередньо на цьому заході. І у випадку з онлайн-заходом, на якому спікером була Майя, це був діджитал в методиці викладання, у нас також був підхід, що ми створюємо продукт, в даному випадку це був онлайн-тренінг, на якому Майя готувала безліч цікавих ресурсів, які б допомагали вчителям підвищувати свою кваліфікацію. Ідея була в нас спільна з Майєю. Перед цим я дуже часто замислювався над тим, як, наприклад, мені як викладачу можна покращувати свій арсенал певних інструментів, як залучати більше учнів, як залучати, як керувати увагою учня, як зробити гейміфікацію процесу навчання. І, власне, так, це зараз дуже важливо у сучасному навчанні. Так, тобто треба зацікавити, бо певні методики вони вже є, вони працюють, але можна шукати нові, більш ефективні інструменти, більш ефективні засоби. Власне, разом з Майєю ми обговорили, як це може бути. Я Майю запросив бути спікером на нашому заході, Майя з радістю погодилася. І на початку грудня, причому це був дуже цікавий день, в нас було, як Майя сказав, попадання в яблучко, коли Майя долучилася, власне, до нас, їй це подобалося. В нас було, окрім цього, ще два попадання в яблучко. Перший день, коли ми зробили перший анонс по цьому заходу, ми не планували. Я в перший свій вихідний день просто запланував ці дописи, розмістив. Це був день викладача французької мови. Не те, що не планували. Ми з тобою, ми не договарювалися даті. Ми не знали, ми просто знали, що буде анонс мероприятия. Я просто опублікував цей день, а потім Майя говорить, сьогодні день викладача французької мови. Тобто це було перше попадання, такий цікавий момент. Я Майю привітати. Викладачі мали можливість, і ви їх і привітали, так, і ми їх привітали, запрошували, і люди почали відгукуватися. А друге попадання в яблучко було, власне, в день, коли відбувся захід, це було 5 грудня, це був Міжнародний день волонтера. Ми привітали в онлайн. І ви як волонтери? І ми як волонтери, і волонтери як учасники, які долучалися, бо вони ставали частинкою нашої ініціативи, оскільки спочатку планувалося, що перший, такі умови нашої участі, що 50% суми, якою оплачують учасники свою участь, вона перераховується для Єлисея. Інша частинка – це, власне, оплата для Майя, як для спікера, оскільки це дуже, дуже велика кількість ресурсу і часу на підготовку, бо ми готувалися 2 тижні, напевно. Але Майя погодилася передати повністю всю суму для Єлисея, це було 1500 гривень. То ми одразу озвучили в цей день, що кожен учасник, який долучається до нашої ініціативи, ми його вітаємо, оскільки сьогодні Міжнародний день волонтера, і це волонтерство. Тобто людина навчається, вона витрачає свій час, вона вкладає щось в це навчання, і вона розуміє, які наслідки цього. Тобто для нас це найбільш такий ефективний формат, бо я до цього говорив про підходи до благодійності. Тобто ми не хочемо, аби люди сприймали благодійність як типові якісь шаблонні речі, будь ласка, допоможіть, ось реквізити. Ми пропонуємо
пропонуєте різні продукт. Заходи. Ми робимо продукт і хочемо, аби цей продукт він був цікавим і корисним. Цікавим, корисним, так. Ось тому, таким чином відбувається обмін між благодійністю і між благодійниками. То вони отримують безпосередньо від цього користь. Я знаю, що на проєкт Digital у методиці викладання іноземних мов до вас долучилися викладачі з Ужгорода, Луцька, Горлівки, Києва та Дніпра, тобто досить таки широка географія проєкту. Так. Ми були дуже раді цьому, тому що дійсно ініціатива родилась в нашому місті, але дуже приємно бачити, що цей проєкт може вийти на національний рівень. Тобто вся країна може прийняти участь в цьому. Тому це як для нас, в першу чергу, це ми самі не те, що удивились, ми були приємно удивлені цьому. І особливо в кінці, коли у нас вже закінчилось мероприятие, ми слышали безумно приємні слова одной из участниц, которая сказала, вот, что мы, молодежь, действительно, вот к такой молодежи хочется приблизиться и хочется, ну, что мы подаем пример. То есть мы понимаем, что действительно наша цель, она откликивается у других людей, у поколения не только молодого, и постарше, и помладше. И это вдвойне, наверное, приятно, что люди это замечают и хотят нас поддерживать. А, ну, даже нам очень понравилось, что сумма была фиксировано за онлайн-тренинг, но были люди, которые отправляли совершенно другую сумму, не которая там была указана, больше сумма. То есть плюс мы еще придумали, что некоторые люди не могли поучаствовать, и мы решили, что мы запишем запись этого семинара. Це був взагалі окремий момент, як ми з Маєю зідзвонювалися зранку, перевіряли, чи все працює, бо і ми навіть називали цих благодійників інвесторами, бо люди фактично повірили в ідею, вони оплачували участь десь за тиждень до цього, і я Майі казав там, як збиралися кошти, у нас там 5 учасників, 6 учасників, 10, у нас було, здається, 10 учасників 10. З різних регіонів України, і більша частина благодійників, вони заздалегідь оплачували участь, і вони казали, ми будемо дивитися в записі. І для мене це була дуже велика відповідальність, аби встигнути натиснути в зумі у цей запис, щоб запис був. Але Майя одразу сказала, не переживай, ми підключимося з тобою окремо, будемо ще раз записувати. У вас повірили, тобто, я такі... вважаю, що дуже важливим є те, що ви, ваша мета – це дійсно ось саме зібрати ось ці так, гроші для самого Єлисея, допомогти маленькій дитині. І це дуже гарно, що саме молодь займається благодійністю. І це дуже важливо. А загалом, от, наскільки легко розповідати молоді, залучати її до таких проєктів? От як ви бачите? Ну, напевно, це для мене таке стратегічне питання. Це нелегко, оскільки я досі в пошуках саме рішень, як залучати молодь. А фактично 2 місяці перед цим і зараз, скоріше, ми робимо проєкти одразу. Якщо з'являється якась ідея, ми знаємо, що ця ідея вже колись була, або ця ідея знаходить відгук серед нашого оточення. Тобто ми одразу розуміємо, що ми можемо когось залучити, робити такі операційні проекти, вже робити певні кроки для того, аби збирати цю суму. І з часом просто їх або масштабувати, або поширювати далі. Тобто питання стратегії ще для мене лишається відкритим, але я думаю, що мінімум соцмережі в цьому допомагають, оскільки ми залучили поетів через соцмережі. Майже всіх учасників ми залучили на діджитал в методиці викладання також через соцмережі, yeah. Бо це був пост, це були відгуки на захід, і мені доводилося просто писати людям в особисті повідомлення. Люди відповідали, тобто я їм повністю розказував, люди бачили, хто ми, чим ми займаємося, і, власне, підключалися до участі. Які у вас ідеї щодо наступних проєктів, щодо наступних заходів? Діліться. Будемо продовжувати, по-перше, працювати в культурному напрямку. Поетичний напрямок. Поетичний. Були ідеї залучити також міські культурні інституції. Оскільки я знаю досить потужною такою освітньо культурну інституцію в Дніпрі є історичний музей. Моя науковий керівник Валерія Лавренко з історичного факультету, вона займається останні роки дуже активно популяризацією музею. Тобто ми ж хочемо шукати таких однодумців, які поділяють з нами спільні цінності, які хочуть робити спільні взаємодії між різними секторами. Бо культура, освіта, благодійність, вони, на мою думку, мають спільний напрямок – це просвітництво.
розказати про щось важливе, поділитися цим, і хочеться працювати в таких напрямках. А от саме про освіту, думаю, Майя трошки краще розкаже. Так, будь ласка, можливо, якісь освітні проєкти також плануються, не лише саме для викладачів іноземних мов, щось інше. В ході нашого онлайн-мероприятия, вот как вывод, у нас родилась такая мысль, опять же, инициатива Николая, потому что он уже давно хотел создать проф-комьюнити, то есть сообщество для преподавателей. И мы решили, что все-таки важно, чтобы преподаватели могли между собой общаться и делиться идеями для того, чтобы создавать в дальнейшем еще больше проектов. Не обязательно, да, чтобы помощь, ну, все же, чтобы создавать проекты. Хотим сделать эту комьюнити. Вот на, к Николаю. Рассказываем, да? Секреты так, все так, выдаем. Так, можно секреты. Можно. Давайте, дуже почекаем секретик. Хотим сделать такое листування между студентами, которые изучают иностранные языки. То есть, например, моя студентка учит французский, и там, я не знаю, в Черновцах у преподавателя есть студентка, которая тоже изучает. И они хотят друг с другом пообщаться. То есть они пишут на французском языке друг другу письмо, отправляют почтой. Тобто немножко... це лист не онлайн, це офлайн. Ні, це офлайн лист, бо під час пандемії почта. Трошечки треба і офлайн активностей. Так, то есть, щоб люди вийшли, да, і двигались на свіжому воздухі. Хотимо создати вот такой обмен, общение между студентами, преподавателями. Також було б интересно, конечно, щоб діти в этом участвовали, потому что хотелось бы показывать хороший пример. В первую очередь это детям, подросткам, то что взрослые и так уже осознаний або неосознаний. Поэтому... Так, Майя, а скажіть, будь ласка, чи загалом молодь підтримує такий проєкт? Бо зараз дуже легко натиснути в месенджері кнопочку і відправити той лист, який хочеться відправити. Ну, знаєте... А написати його, потім... І знайти папір вдома. Так, да, віднести на пошту, покласти в конверт. Ну, в этом и есть шарм, да, такая магия. Знаете, как письмо Деду Морозу, так и письмо твоему другу по переписке на иностранном языке. Ми просто всі, напевно, звикли до онлайн-активності, і це не займає багато часу, це всім знайомо. Але, ну, можливо, не знаю, це ми з Маєю з того покоління, коли листиться щось прикольне, це щось таке магічне. Я досі пам'ятаю, як ми на Миколая писали батькам лист. І батьки приносили подарунки. Те, що батьки ставали святими Миколайчиками. Це вже інший секрет. Це вже інше, так. І в цьому була якась магія. Тобто дитина писала, а тим паче, якщо це студент або студентка, або учень, який вивчає іноземну мову, це додаткова практика. І особливість в тому, що в цьому тандемі серед двох людей вони не знають один одного. Тобто це... як якесь новорічне диво, коли тобі випадкова людина чогось бажає. І вона пише це з такою емоцією, знаючи, що також вона цей лист отримає. Тобто люди вкладають туди душу, бо вони хочуть з кимось чимось поділитися. І це, ну, новий формат, бо ми очікуємо, що люди будуть між собою далі підтримувати зв'язок і, можливо, в таких парах допомагати один одному з навчанням іноземної мови. Згодна з вами, це, так би мовити, такий проєкт, щось таке застаріле, це в принципі і нове, так, для нинішньої молоді. Старий так, Новий що... год, да? У нас так, не зря відмічають, так і проєкт. Можливо, ще щось цікаво плануєте? Карантин, звісно, колись закінчиться, і може плануєте якісь заходи, які зможете створити офлайн? Офлайн поки не замислюємося над офлайн-активностями. Є в нас ідея і, власне, хотіло б в цьому році зробити анонс, і якщо зараз є можливість, то також повторював про цю подію. У нас є спікер з Києва, це Олег Шпілін, який спеціалізується на тренінгах з ораторського мистецтва. Оскільки намагаємося шукати такі напрямки, які були б цікаві молоді, розвивати ті навички, які цікаві для молоді, оскільки взагалі ініціатива Кіддо – це не лише розвиток благодійності серед молоді, але й покращення їх навичок. Розвиток особистості. Взагалі, так. Тобто в проєктному менеджменті, в тому, як працювати з проєктами, в тому, як працювати з комунікаціями над проєктами. В тому числі хотіли б запропонувати молоді долучитися до нашої ініціативи і взяти участь в тренінгу
в форматі онлайн з ораторського мистецтва. Тобто, знову ж таки, подібний формат, який ми проводили до того, кошти будуть спрямовані на лікування для Єлисея. І ми хочемо показати молоді, що такий формат він працює на основі нашого попереднього досвіду. І допомагаючи собі, навчаючись, отримуючи якісь нові знання, можна допомагати іншим. Це ще один напрямок. І, напевно, хочеться трошечки більше спрямовувати увагу на здоров'я, на корисні звички для здоров'я, спорт. Можливо, ми всі вже про це знаємо, всі YouTube-канали передивилися, читали багато статей і багато про це в соцмереж взагалі чуємо, але часто про це забуваємо. Часто забуваємо про те, що варто пити воду, забуваємо про те, що варто принаймні півгодини, краще годину гуляти на свіжому повітрі, спілкуватися з однолітками, десь ходити гуляти і так далі. Тобто хочемо також зачепити цей момент здоров'я і здорового способу життя. Тобто без мейнстрімних якихось рекомендацій, але зробити якісь, можливо, зустрічі з тренерами з Дніпра, які спеціалізуються на дієтології, на фітнесі, на фізіології людини, для того, аби цю тему також зачепити і, можливо, додати її до нашого загального спектру активностей. Так, це дуже добрі, такі важливі, корисні проєкти. А чи долучалися ви до забігу на користь Єлисея для збору мільйону до Єлисея, який організовували на, також у на Дніпрі? На той момент, на жаль, ні, бо саме наша ініціатива на той час потребувала найбільше підтримки, найбільше, напевно, ресурсу. Ми долучалися безпосередньо інформаційно. Я старався на своїх сторінках підтримувати цю ініціативу, публікувати інформацію, поширювати серед друзів. І в той момент також хотів бігти, але, на жаль, захворів. Тому ми приєдналися скоріше потім нашими активностями, розповідали по факту про цей забіг. Інформаційна підтримка – це теж дуже добре, але якщо будуть ще забіги, то ми всі зможемо приєднатися. Я думаю, 100%. Я дякую вам за ваш корисний проєкт і цікавий. Бажаю глядачам до них долучатися. І дякую вам за те, що прийшли розповісти. Дякуємо. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!